8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських військових зазнали поранення внаслідок ворожих обстрілів біля Пісків і Гнутового. Їм надали першу медичну допомогу і шпиталювали. На дії противника армійці відкрили вогонь у відповідь. Всього зафіксовано 19 порушень режиму тиші. Супротивник атакував з артилерійських комплексів, мінометів та гранатометів різних систем. До деескалації на українських кордонах закликали Росію держави Великої Сімки. Про це йдеться у спільному комюніке за підсумками саміту у Лондоні. Дипломати також висловили занепокоєння тим, що Росія блокує доступ до морських вод поблизу окупованого Криму і в Керченській протоці. Нагадали Москві про необхідність дотримуватися Мінських угод і підтвердили, що санкції проти Кремля зберігатимуться. На Одещині перекинувся моторний човен із прикордонниками. Вони патрулювали на озері Тудорове біля кордону з Молдовою. Троє військовослужбовців врятувалися, а четвертий зник. До пошуків залучили підрозділи Держприкордонслужби, водну поліцію, надзвичайників і авіацію. На Рівненщині шукають бабусю, яка не повернулася додому після Великодньої ночі. Востаннє жінку бачили, коли вона виходила з храму із кошиком після святкового богослужіння. Проте додому вона так і не дійшла. Куди могла подітися пенсіонерка, дізнавалися наші кореспонденти. 78-річна Віра Васейков не знаходить собі місця. Її старша сестра зникла у Великодню ніч у рідному селі. Жінка пригадує, у суботу ввечері Ганна пішла зі святковим кошиком до місцевого храму на богослужіння. Я ще вийшла за нею, провела 8 годин, мабуть, було. От. І пішла помаленьку з кіоску. Рано стало, нема, повинна бути. У цій хаті на околиці села Певжа жінки мешкають удвох. Вони самотні, одна одну доглядали. Від їхнього будинку до церкви – кілометр. Сестру пані Віра так і не дочекалася. Куди зникла – для односельців загадка. Не знаємо, диво. Нас такого ніколи в селі не було. Ми скрізь ходили, по всіх хатах, по всіх льохах. Село невеличке, тут живуть близько 200 людей. Місцеві розповідають, бачили Ганну Васейко в церкві, а потім, як та з кошиком, йшла після служби центральною вулицею села. По дорозі довела собака напроти тієї хати запущеної, проведено огляд детальний цього місця, ну, як бачите, поки результату немає. Не знайшли жінки і в навколишніх лісопосадках та полях. Місцеві переконані, у селі Ганни Васейко немає. Люди припускають, бабусю могла збити машина, а щоб сховати сліди злочину, вивезли із села. Пропала людина і все, ну що ж, ну де ж. Нема і не кошечка, і не цього рушничка, і не кійочка. Обслідували всю вулицю, починаючи від церкви до місця її проживання. Ніде не виявили місця, де могла статися дорожня транспортна пригода. Бабця мала з собою святковий кошик, крім цього, якби було зіткнення, були б якісь уламки. У поліції обіцяють шукати Ганну Васейко, доки не знайдуть. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. На Кіровоградщині жителі села Злинка повстали проти ваговозів. Через капремонт державної траси водії фур почали їздити через село. Інакше, кажуть, треба об'їздити понад 100 кілометрів. І якщо для далекобійників це економія, то для селян суцільні збитки. Вантажівки остаточно розбили місцеві дороги і навіть будинки почали сипатися. Тріщини на стінах та фундаментах. Жителі села Злинка показують, як руйнуються їхні хати. Оце все роблять фури, ось дивіться, пожалуйста. Бачите? Дивіться. Оце в нас такі будинки, всі в такому стані. Все позадуто піною, ось тріщини над кожними вікнами, все валиться. Постійний потік машин, безперервний гуркіт та розбиті дороги. І так уже півроку, відколи на капітальний ремонт закрили міст на державній трасі Стрий-Знам'янка. Згідно зі схемою, усі вантажівки мають їхати іншим маршрутом – на 160 кілометрів довше, а от Злинкою – значно ближче. Вони економлюють пальне і об'їжджають через наше село, і в них економія, ну, кілометрів 40 вони просто об'їжджають, і економія в них 120 кілометрів. Водії ж у такому скороченні маршруту катастрофи не вбачають. До Ніколаєв? Да. А куди? А куди? Як Калаумання треба звертати.
У мене навігатор стоїть, у мене встановлений маршрут моїм начальством. І я їду сюди. У службі автомобільних доріг області запевняють, завершити капремонт траси мають уже в серпні. А поки що залишається сподіватись на сумління водіїв. Щоб водії зважали на знаки і рухалися саме тими шляхами, які запропоновані, які вказані. І не руйнували місцеву мережу і не робили таких нервів, так би мовити, населенню. Однак козлинці на совість перевізників не покладаються. Сільрада вже звернулась в агенцію місцевих доріг, щоб ті встановили на в'їздах до села відповідні заборонні знаки. З їхньою появою водії ваговозів зможуть притягнути до відповідальності патрульні. А от хто відповість за нинішні наслідки і чиїм коштом відновлять дорогу та будинки в Злинці – невідомо. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. За попередню добу в Україні 2,5 тисячі інфікувань коронавірусом ушпиталили понад 1500 людей. Від ускладнень помер 161 пацієнт, одужали майже 8 тисяч. Вакцинували загалом уже 760 тисяч українців. Сьогодні з червоної зони виходять Харківська, Хмельницька та Чернігівська області. У локдауні залишилися Сумська, Полтавська та Запорізька. Понад 800 тисяч заражень ковідом зафіксували у світі за останню добу. Найбільше в Індії – майже 400 тисяч. Для допомоги Делі Євросоюз виділив 2 мільйони євро, доправив обладнання і медикаменти. 4 літаки з медичним устаткуванням відправили в Індію і Сполучені Штати. На другому і третьому місцях за поширенням коронавірусу – Бразилія і США. А Ізраїль через пандемію повністю закрив кордони з Ефіопією, ПАР, Індією, Мексикою, Туреччиною і Україною. Щеплення проти коронавірусу під час вагітності – ризик чи шанс запобігти важкому перебігу хвороби? Дослідження свідчать, жінки при надії гірше переносять ковід. Утім, не всі країни рекомендують вакцинацію вагітним. Де вже імунізують майбутніх мам, а де ще вагаються – Тетяна Логунова розкаже. Чилійка Дженні Перес нині рідко відвідує громадські місця. Візит до центру вакцинації – виняток. На восьмому місяці вагітності жінка зробила перше щеплення проти коронавірусу. Я думаю, це добре. Вакцинація дасть мені захист, адже ми не знаємо, як цей вірус може мутувати. Я прийшла сюди не з власної ініціативи, мені порадив лікар. Міністерство охорони здоров'я Чилі рекомендувало жінкам, які перебувають щонайменше на другому триместрі вагітності, робити щеплення. Особливо, якщо в них є супутні хвороби – діабет чи ожиріння. Вакцинують після консультації лікаря і лише препаратом Pfizer. У нас достатньо інформації, щоб говорити про безпечність цієї вакцини. Вагітні, які хочуть імунізуватися, повинні мати формуляр з рекомендацією лікаря. Рекомендувати щеплення жінкам при надії цього тижня експертів комісії з вакцинації закликали німецькі лікарі. Останнім часом вони фіксують збільшення випадків важкого перебігу хвороби серед цієї категорії пацієнтів. Кожна 25-та інфікована вагітна потрапляє до відділення інтенсивної терапії. А ще ковід часто призводить до передчасних пологів. Спостереження німецьких лікарів підтверджують і міжнародні дослідження. Науковці Оксфордського університету разом із колегами з 18 інших країн дійшли висновку, що інфіковані жінки ризикують гірше перенести і коронавірус, і саму вагітність. Так, дані з усього світу свідчать, що у вагітних справді може бути важчий перебіг хвороби. Але водночас хочу всіх заспокоїти. Переважна більшість жінок перенесе коронавірус без особливих ускладнень. Попри заклики лікарів, німецька комісія з вакцинації вирішила поки що не змінювати своїх рекомендацій. Мовляв, у експертів наразі немає достатньої інформації, чи безпечна вакцина для вагітних. Утім, щеплення не заборонені. Жінки самі приймають рішення після консультації з лікарем. Тетяна Логунова, Геннадій Анікеєнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Проросійських байкерів зустріли мітингами у Празі. Чеський підрозділ клубу «Нічні вовки» щороку влаштовує мотопробіги до меморіалів Червоної армії. Цього разу їх супроводжували кілька десятків протестувальників. Нині відносини між Росією і Чехією напружені. Минулого місяця Прага звинуватила російське ГРУ в організації вибухів на чеському складі зброї в 2014 році і вислала 18 дипломатів.
Бельгійський фермер випадково розширив територію своєї країни і відібрав у Франції двометрову смужку землі. Чоловік посунув каменюку, яка не давала проїхати трактору на городі. Загарбання чужої землі помітив французький історик, який прогулювався тією місциною. Камінь встановили 200 років тому, коли демаркували кордон між бельгійським селищем Еркелін і французьким Бусіньє-Сюррок. Влада обох населених пунктів вирішила розійтися мирно, хоча деякі місцеві мешканці не на жарт обурилися. Наразі це все. Більше новин буде у випуску 9. Тоді побачимося. До зустрічі.